Буденність під гуркіт снарядів і ракет, які щомиті можуть вкоротити віку людині просто посеред вулиці. Така вже понад рік моторошна реальність для жителів Гуляйполя, яке росіяни вперто рівняють із землею важким калібром. Там уже не лишилося жодної вцілілої споруди. Натомість живе майже 3000 відчайдухів, які не хочуть виїжджати. Живуть під бомбами в підвалах і чекають на волонтерів із гуманітаркою, бо ж без неї ніяк. А ще у перервах між обстрілами знаходять у собі сили усміхатися. Нічого нету. Восстановлення не підлежить. Згорьована пані Тетяна дивиться на руїни своєї хати і тішиться, що під час артудару нікого вдома не було. Родина у грудні переїхала у селище неподалік. Нині намагаються врятувати бодай щось. Це сьогодні приїхали, взяли клеїнку, да хоч щось спасти, там мебель, хоч вивезти треба бути її. Це вже третій прильот. Ми вже кришу свою в це 5 разів рихтували. А це вже попало непосередньо їм на вдома. Під час нещодавнього обстрілу загинув старенький. Ще двоє, чоловік і жінка, скалічені. Росіяни рясно гатять по місту з усього озброєння. Обстріли нашої громади систематично проходять літаки, гелікоптери зі сторони рашистів постійно обстріл проводять. Гатять, на жаль, крупнокаліберними снарядами. Це гради, це смерчі, ну і все таке інше. Опять обстріляли центр міста. Довкола вирви від російських снарядів і понівечені будинки. У місті жодної вцілілої споруди. Люди вже понад рік призвичаїлись жити у підземеллі. Ну, а що робити? Пані Августина з кількома сусідами облаштували собі майже домашній затишок у підвалі п'ятиповерхівки. Щодня, кажуть, у них купа справ. Від куховарства. Мій борщ готовий, мій супи, да, все. До прибирання та заготівлі дров для буржуйки. Уборка. Провітрювання, постіль перестилаємо, мусор виносимо, дрова, хлопці рубають, кормимо теж собачок, а ну скільки собак, котів, а ви знаєте, а всі ж хочуть їсти. Виживають тутешні завдяки гуманітарці. Її, розповідають, доправляють часто та різноманітно. Нині волонтери привезли чергову партію необхідного. Тут привезли людям з Гуляйполя, це теплі одіяла і це... печиво. Люди тут понад рік живуть без світла, тож наступного разу волонтери пообіцяли його трохи привезти. Нема світла. Ми наступний раз привеземо вам ліхтарик. Нині в Гуляйпільській громаді залишилося заледве 3000 людей із 20000 довоєнних. І попри скруту, вони знаходять у собі сили усміхатися. Як, наприклад, пані Любов, бо, каже, вірить у краще. Улибаємося, сміємося, радуємося, ношу. Якщо будемо плакати і будемо благорчатися, треба ще якось підтримувати друг друга. Тепер будемо городи садити. Все буде добре. Ждемо перемогу, швидше, щоб була перемога. Андрій Поч, Артем Деженков, АТВ, єдині новини.